Населені пункти Миколаївщини, які можуть бути підтоплені через підрив росіянами Каховської дамби, це Василівка та Покровка, що на Кінбурнській косі. Про це під час брифінгу сказав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Миколаїв готовий до прийому та розміщення людей з Херсонщини, які були вимушені виїхати через підрив дамби. В Снігурівській громаді перевірили мостові переправи та закликали людей запастись питною водою. Станом на 13.00 рівень води в річці Інгулець піднявся на 18 сантиметрів. В зоні підтоплення в Херсонській області 80 населених пунктів. Станом на 15.00 6 червня загиблих через підняття рівню води немає. Про це під час брифінгу повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. На Миколаївщині загрози підтоплення наразі не існує. Віталій Кім також сказав, що область готова приймати людей, які евакуювалися з Херсонщини. В зоні підтоплення знаходиться зараз 80 населених пунктів. Скажімо так, проводяться всі заходи по евакуації. На зараз жертв нема. Найближчі, які загрожують, це Василівка Покровка на Кінбурзькій косі, але вони не будуть підтоплені. Ми бачимо по рівню. Ні Лупарєва, ні будь-який інший населений пункт не підлягають, що стосується Миколаївської області. Зараз організовано два пункти прийому на ЖД вокзалі та автовокзалі, долучені в тому числі міська влада та волонтери. Через вибух на Каховській дамбі в населених пунктах Херсонщини, які потрапляють в зону затоплення, оголошена евакуація. Рівень води в Дніпрі та прилеглих до нього малих річок піднявся і в самому Херсоні, під загрозою затоплення приватний сектор корабельного району міста. Вода повільно прибуває вулицями, які розташовані найближче до водойм. Кореспонденти Суспільного Миколаїв поспілкувалися із жителями Херсона. Паніки немає, люди вийшли на вулицю та спостерігають за рівнем води. Ті, з ким спілкувалися, кажуть, евакуюються, якщо він стане критичним в їхніх оселях, а поки підготували документи, речі першої необхідності та тварин до транспортування. А коли вода почала прибувати? У 6 ранку. Ви зрозуміли, що відбулося, чи ви почули це? Ну, мені позвонили, сказали. Інформація. Що збираєтесь робити далі? Що збираюся? Надо животних забирати і... До Кума їхати на гору. Багато животних у вас? Багато. Три собаки, курей штук 30. Коти. Ну, коти, вони самі не йдуть, де їм заховатися. Мені ще в 6 годин утра подзвонили із Западної України і сказали, збирайся. То я почала свої діла робити вдома, а часа, мабуть, десь годин 9, начало 10-го, то я вже вийшла подивитися, то вже було на Петренка отут. А зараз набагато більше її стало? Ну, за півтори години, це як мінімум півтори години, то вода... З тієї вулиці перекатилася на цю вулицю. Це скільки тут сантиметрів? Сантиметрів скільки? Сантиметрів 15, мабуть? 25 точно. Це перепад вулиці? Перепад йде. Вулиці. З цієї точки до тої, от сантиметрів 25. Це інженер, вона розуміється в цьому. А якщо до часу вода зупиниться прибувати, то ми врятовані. Якщо ні, то вода може залишити, ну, стати от, до цього будинку одночасно. Ви евакуюватись плануєте? Я думаю, що ні. Я зараз на чемоданах зі своїми котами, із речами і просто слідкую за ситуацією. Якщо, ну, так як я розумію, наскільки я пам'ятаю із тих часів, коли ще була гражданська оборона, і тоді ще казали, що якщо почне тут із-за цієї Каховської ГЕС підніматися вода, то вона може максимально піднятися до бувшої Леніна, тепер вона Соборна. Будемо дивитися, якщо почне трошки по обставинам, якщо буде підніматися, то хватаємо речі та і піднімаємося туди, і вже будемо евакуювати. А як швидко почала вода підійматися у вас тут? Пол шостого, минут 20. Це перше ви помітили, так? Да, отам уже стояла. І як швидко вона? Ну, потихоньку, от як зараз. От, вважайте, от з пол шостого утром
Ну, минут 20 нехай будет. Нехай будет 5 часов. Ну вот. Это ж вы понимаете, оттуда вот тут пару метров есть. От этой. От речки, от самой. Так что там вообще народ, наверное, плавает. Там у них ниже намного. Я на горище все позатаскивал, самое ценное. Бог даст, как-нибудь пройдет. Вже за 4 години, станом на 15-ту, вода в корабельному районі Херсона просунулася на 25 метрів від водойми. Затоплені ще кілька вулиць, на деяких з них рівень води сягав метру. Люди рятували майно та тварин. З дому успів повиносити, що змог спасти, там холодильник, стиралку, ну а так полдома вже затоплено. Зараз, в останню чергу, вот, коров спасаю. Последний остался машинка. Сейчас приедем, будем вывозить куда-нибудь. Жалко животных. Столько на них тратились. А так, нічого хорошого. Люди власними силами намагаються призупинити течію води, перекривають піском вулицю. До Миколаєва прибув евакуаційний потяг з Херсонщини. З підтоплених населених пунктів приїхало 43 людини. З ними одразу почали працювати волонтери, психологи та представники ДСНС і Червоного Хреста. В якому районі Херсона ви проживаєте? На острові. Яка зараз? Іде за те область. Ну, ми на першому поверхі живемо. Рішили приїхати до Миколаєва. Ваш будинок не приїхали з місця добре чи ні? Поки було. На даний момент, коли ми виїжджали, було добре, а зараз... Момент, я не знаю. На острове я, ребята. Как ситуация, когда уезжали? Очень плохая. Вот сегодня, о чем мы и выехали. Смотрю. Ваш будинок не пострадал, скажите? Еще пока не снег. Но пока я не могу ничего вам сказать. Ответственно. Что успели взять? Женскую помощь. Все. Підрозділами ДСНС Миколаївської області розгорнуті намети для тимчасового прийому громадян, які будуть евакуйовані з Херсонської області. Забезпечена доставка питної води, забезпечена можливість підзарядити мобільні пристрої, роботи група психологів для надання допомоги населенню, якщо вона буде потрібна. Ми будемо в разі необхідності надавати допомогу, це перше психологічно, також інформаційну допомогу. Далі перенаправляти людей по інстанціям, де їм за необхідності будуть надавати допомогу інші структурні підрозділи. За попередньою інформацією, прибуло 43 особи з міста Херсон. З них потребують населення тут, в місті Миколаєві, близько 27-28 осіб. Зараз виясняємо ситуацію. З кожною людиною працюють люди. Кожна, ну, звичайно, всі люди особливість, у кожного своя історія. Зараз ми поступово. Їжа, вода, медична допомога надані. Зараз формуємо людей, пояснюємо, які в них є можливості, які... І що їм буде надано? Надо буде житло, медична допомога. Готові на сьогодні були повністю прийняти людей. Два пункти, це близько 150 осіб, це в наших навчальних закладах. Вони, їх, інформація про них буде надаватися при потребі. Там є все для ночівлі. На Миколаївському міжміському автовокзалі також було розгорнути пункт прийому переселенців. Але евакуаційний автобус поїхав на залізничний вокзал. Своїм ходом до автовокзалу дісталися ще дві переселенки з Херсона. На місці їм надали допомогу волонтери. Ми думали, що пройде мінет, але нас не минуло, вона почала топити сильніше. І почав повний двір води. Якщо б ми не вийшли вовремя, ми б просто утонули. Там, ну, нічого нету, кроме ж техніка осталось. Сервіз, тарілки, ложки, вещи. А ми забрали, я сразу, ще вчора начались прильоти, ми збирали вещи ночі. Ми як чувствовали, все збирали. Станом на 15.00 6 червня рівень води в миколаївських річках піднявся на 23 сантиметри. До цього протягом часу рівень не змінювався.
Про це у своєму телеграм-каналі написав мер Олександр Сінкевич. Небезпеки підтоплення міста наразі немає. Також повідомив Сінкевич, у Миколаєві визначені два пункти збору людей – на залізничному та автовокзалі, де всім, хто евакуюється з затоплених районів Херсонщини, надаватимуть допомогу. Миколаїв може стати як кінцевою точкою, так і транзитною. До міста приїхали евакуаційні автобуси з інших регіонів України. Станом на 17.00 рівень води в річці Інгулець, яка підживлюється водою з Дніпра та протікає через Снігурівську громаду, піднявся на 60 сантиметрів. Пішохідний міст поблизу села Галаганівка повністю затоплений. Всі інші переправи проїзні. Про це у коментарі Суспільному розповів начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. На території громади ситуація контрольована, перевіряють мостові переходи через річку. Критичною ситуація стане, якщо рівень води підніметься на понад метр. Сказав Іван Кухта. Ми слідкуємо, пробуємо все для того, щоб обезпечити населення і ті інфраструктурні об'єкти безпосередньо, пішохідні мости, мостові переходи, щоб вони не були зруйновані. Так як частина скважин, свердловин знаходиться біля руслу річки Інгулець, тому вони можуть бути підтоплені. Можуть бути підтоплені. Наразі ще до них далеко, але можуть бути підтоплені. Тому ми попередили нашу громаду снігурівських мешканців, щоб за можливості запаслись чистою питною водою на випадок того, що якщо буде частина свердловин підтоплені. Верх, брюки та на шоломник або капюшон, перед тим, як їх обшивають нарізаними блоками із спанбонду, мають такий вигляд. Це звичайний бавовняний білий одяг, перефарбований в зелений колір. Потім сюди додають елементи маскування. От вони йдуть вначале отакі, а коли ми їх вже робимо, рвемо силует, то вони у нас йдуть от з елементами мха, травинок, дерев'яних елементів. То есть вот как бы идет вот так же само с брюками и идет верх закрыт тоже. В пластикову сітку на рукавах, спині, спереду, штанинах можна вставляти гілля, зелень, забивати ці кишені листям тощо. Це робить хухи, так майстрині називають всі типи маскувальних костюмів, універсальними для різних пір року. На этот костюм буде елементами на рукава, впереди, сзади нашиваться сітка, в которые они будут еще вставлять и веточки, и элементы, которые им надо. Для них сказали, это очень удобный вариант. Также это можно использовать, менять местами, можно убирать с рукава, больше добавлять впереди или на капюшон. Основну частину шиття волонтерки виконують вдома. Пані Неля допомагає в цьому центрі у шведській справі від повномасштабного вторгнення. Зараз за фахом художниця-модельєрка принесла 6 зшитих основ під костюми. Пізніше їх пофарбують та нашиють на них необхідні елементи маскування. Це мені крой дали, розкроєний вже. От, я взяла образець, по образцю взяла, зшила костюм. Мне удобнее дома шить, смотря как я себя чувствую. Если хорошо, то буквально вот я за 2 дня сшила, да. За 1.5. Вже понад 100 подібних хухів розвезли по різних напрямках фронту. 30 костюмів очікує одна з бригад. Бійці відправляють волонтеркам фото після отримання. Втрьох волонтерки за день роблять 3-4 костюми. Бійцям разом із основним виробом видають такі шматочки маскування. В залежності від місцевості певних елементів може бути більше або менше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.